За прогнозом синоптиків, із четверга, 6 червня, під впливом антициклону погода стабілізується. Опади припиняться, а температура стрімко наблизиться до плюс 30. Теплішими стануть і ночі, які набудуть ознак тропічних – від плюс 18 до плюс 20. Апогей спеки із поки рекордними – плюс 33, за оцінками фахівців, припаде на 9 червня.